Ви повинні мене розуміти тоже. Мені треба заставити владу вам заплатити зарплату. Ну так іди на нашому місці. Ви скільки вже зарплати не получаєте, що ви маєте? Я знаю. Вони жаль. Це не... з папою розуміти, я не буду. Ви ж нічого не завішаєте. За січень, і за лютий, і за грудень, за 3 місяці за заробітну плату. Згідно. Бо тому що березень закінчується, вибачте, паска на носі, а вони зараз там будуть тягнути і до русських. Кого? Згідно. Яка ситуація по зарплаті, ви знаєте, десь 15,5 мільйонів це грудень не закрито. Значить, 14,5 січень не закрита, люди повністю не закриті. Тому ми вже не маємо ніякої довіри міністерству. З паном Демчишиним через його радників, то, що ви розказуєте, це чую теж кожен день. З ним розмовляти смислу нема. Це людина, яка не виконує своїх обіцянок, і взагалі не зрозуміло, для чого він визлав це міністерство і нашої нижчої вугільного. Треба Демчишина знімати. Так, це людина, яка не розуміє, що це енергетична безпека України і не тільки, а фізично навіть. Я готовий максимально все зробити, щоб вирішити саме головне питання – вашу заробітну плату. Шановні колеги, я теж не всесильний. Ви проводите відповідні акції протесту. Це право шахтарів. Я сьогодні поставлю до відома адміністрацію президента, прем'єр-міністра, міністра енергетики, поставлю до відома міністра внутрішніх справ, керівника нового керівника фіскальної служби, що будуть отакі дії. Але не можна вискочити з своєї рубашки. Якщо питання не буде вирішуватися, я буду говорити з адміністрацією президента. Все. От мене більше речовів впливу немає. Прем'єр і президент. Все. Далі вже з папою Римським я говорити не буду. Він же нічого не вирішує. Наша мета – добитися справедливості, щоб шахтарі отримали зарплату, яку вони повинні отримати.